Чехія зараз головує в Раді Європейського Союзу. Якраз в Чехію не в останню чергу. У зв'язку з цим їздила Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністерка України з питань європейської євроатлантичної інтеграції. Оля зараз з нами на зв'язку. Вітаю. Вітаю, Вадима. Отож, ваш візит в Чехію начебто мав би відкрити нову сторінку і дати нове дихання нашій євроінтеграції. Які його результати, якщо коротко їх описати? Я думаю, що дуже позитивним моментом є те, що менш ніж через місяць після отримання Україною статусу кандидата, вже в рамках чеського головування Україна інтегрована у всі внутрішні формати роботи європейських інституцій. Так, протягом цього тижня відбувалися засідання міністрів внутрішніх справ, міністрів екології, буде засідання міністрів енергетики Європейського Союзу. На всі ці зустрічі, засідання не внутрішні, запрошені наші міністри, представники наших державних органів. А я безпосередньо брала участь у зустрічі міністрів з європейських справ, де обговорювались загальні політичні пріоритети головування Чехії. І дуже важливо, що Україна була запрошена уже внутрішню роботу Європейського Союзу. І це підтвердження основного принципу, що ми не в меню за столом. І тому ми були почуті, ми говорили про наші наміри щодо початку переговорного процесу, про мобілізацію фінансових ресурсів, спрямованих на невідкладне відновлення країни на деокупованих територіях. Ми були почуті і в результаті цих зустрічей були зафіксовані домовленості по кожному з цих пунктів, про які я проговорила. Пані Олю, а серед пріоритетів Чехії під час їхнього головування в ЄС Україна на якому місці? Україна на першому місці. З третіх країн поза межами Європейського Союзу була присутня лише українська делегація, лише була запрошена Україна. Тому, безумовно, це свідчення того, що ми на першому місці. Більше того, повномасштабна війна, розпочата Російською Федерацією 24 лютого, вона, в принципі, змінює повністю порядок денний роботи всіх європейських інституцій, всіх держав, і без того, щоб шукати вирішення цього процесу дипломатичним шляхом, звичайно, ніяких інших питань вищих на порядку денному немає. Тому запрошена була тільки Україна. Ми також після отримання статусу кандидата я мала можливість синхронізувати подальші кроки із французькою міністеркою, з німецькою міністеркою, також із шведським міністром європейських справ. Швеція буде головувати в ЄС після Чехії. А з Францією ми проговорили ідею президента Макрона про європейське політичне співтовариство. Це теж дуже такий цікавий процес, який йде з набуттям членства в Європейському Союзі. І ми вже домовились, що на осінь цього року ми будемо представляти секторальні пріоритети нашої інтеграції до ЄС паралельно з рухом до членства. Ну, я пригадую, в червні, коли ми отримали це кандидатство, то було оголошено 7 вимог до України для того, щоб ми це кандидатство в члени ЄС не втратили. На якому етапі зараз виконання оцих 7 вимог до України? І хто його контролює? Я можу також підтвердити по результатам зустрічі, що є абсолютно політична воля серед більшості країн-членів Європейського Союзу якнайшвидше сформувати дорожню карту приєднання до ЄС, але дійсно ця політична воля може бути зреалізована, якщо ми будемо виконувати і свої зобов'язання. Зокрема, ці 7 рекомендацій. Робота тут дуже добре спланована. Я її координую з точки зору прогресу і комунікації з європейською стороною. На сьогодні вже дії Європейської комісії перебуває проект закону про національні меншини, який розроблений в діалозі з відповідними спільнотами. Ми очікуємо рекомендацій. Так само ведеться робота по законодавству про медіа. Також вчора було дуже важливе звернення президента України, де він закликав невідкладно завершити призначення керівників антикорупційних органів, зокрема спеціалізованої антикорупційної прокуратури, Національного антикорупційного бюро. Також триває процес добору суддів в рамках судової реформи. Тобто ми не залишаємо можливості скептикам підважувати або затягувати процес нашої європейської інтеграції.
президент, прем'єр-міністр та спікер підписали політичне звернення до народу, де зобов'язалися зробити все необхідне для того, щоб ми приєднались до ЄС. Тому прогрес по цим 7 рекомендаціям вже зараз менш ніж за місяць після рішення дуже серйозний, і ми розраховуємо на ухвалення відповідного законодавства вже восени цього року. А зі свого боку уряд забезпечує роботу, та яка належить до нашої компетенції. Так, вчорашньому зверненні президент звернув увагу на необхідність якомога швидше завершити конкурс, наприклад, на очільника спеціальної антикорупційної прокуратури, але уже сьогодні звучать зауваження від громадянського суспільства і від частини політикуму з приводу того, що формально призначити такого антикорупційного прокурора повинен все-таки діючий прокурор. Оскільки у нас відсторонена від виконання справ пані Венедіктова, то це може бути юридично не зовсім бездоганно, і це може викликати відповідні заяви зі сторони Європейського Союзу. Ви бачите такі ризики? Тут немає ніяких абсолютно колізій в питанні, яке стосується призначення спеціалізованого антикорупційного прокурора. Найважливіше на даному етапі – це те, щоб конкурсна комісія офіційно завершила свою роботу, виконала свою місію і визначила офіційно переможця конкурсу. А законодавство не створює жодних юридичних обмежень стосовно, яким чином має бути його призначення. Відповідно до діючого закону про воєнний стан було прийнято рішення стосовно генерального прокурора. Зараз є особа, яка виконує його обов'язки без будь-яких обмежень. Тому я думаю, що нам важливо зараз дочекатись офіційного рішення комісії. Це найважливіше на даному етапі. Добре, пані Ольго, під час вашого візиту до Чехії чи обговорювали ще більшу воєнну підтримку зі сторони Європейського Союзу до України? Ми дуже багато спілкувалися саме з колегами з чеського уряду, оскільки Чехія – одна з країн, яка надає Україні найбільш суттєву підтримку з точки зору військової допомоги. І ми закликали інші країни слідувати їх досвіду, як країни, яка фактично з перших годин війни мобілізувала всі свої ресурси і знайшла всі необхідні рішення для того, щоб швидко, оперативно надавати Україні військову допомогу, надавати Україні військову допомогу в тому обсязі і відповідно до тих потреб, які сьогодні є, які диктує фактично поле бою. Але я думаю, що дуже важливим було те, що це засідання відбувалось фактично менш ніж за добу після серії ракетних ударів по місту Вінниця. І ми всі з жахом спостерігали за великою кількістю жертв, які були спричинені цим авіаударом. І на тлі цієї трагедії, звичайно, питання посилення персональних зусиль політиків, які хоча б були на цій зустрічі, воно мало свій ефект. Я сподіваюся, що і надалі така підтримувати. Дякую, Олю. Ми будемо прощатися, тим більше, що зв'язок починає якось збоїти, але, в принципі, основні питання ми все-таки обговорили, і я вдячний, що ви знайшли можливість відповісти на ці важливі запитання. Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністерка з питань європейської інтеграції України, була з нами в ефірі. Я на цьому прощаюсь.